Нещодавно самотужки привести до ладу своє рідне село вирішили жителі Великої Добрині. На дорогах, які ніколи не бачили нормального покриття, нарешті з'явився асфальт. Частково фінансування надійшло з Угорщини, решту збирали самі селяни. Із технікою теж затримок не було. До робіт долучилися майже усі великодобринці. В Добрині дуже багато техніки. Є автомашини, є грейдера, є трактора. То все люди зробили тільки за такий кошт, що їм треба було паливо купити. І безплатно робили. От я те, що катає асфальт, теж з колгоспних часів є такі барабани, вони тим закатали асфальт. Ніяких дорожників не запрошували. І то така то заразлива ідея пішла. Почали в одну вулицю і зацікавили інших. І вони почали вже збиратися так і от так пішло. Ідею привести до ладу місцеві дороги селяни підтримали одноголосно. Кажуть, хотіли, аби їхнє село, яке знаходиться зовсім поруч із кордоном, виглядало дійсно по-європейськи. Цікаво, що на один квадратний метр асфальтового покриття витрачали не більше 150 гривень, тоді як державні підрядні організації на один метр квадратний витрачають більше 500. Місто Хуст. Тут над покращенням інфраструктури і привабливості працюють уже котрий рік поспіль. Наразі ж реконструювали центральну частину міста і відновили дорожнє покриття багатьох вулиць. Однак і на цьому не поставили крапку. Якщо брати більш детально питання розвитку міста, то я в першу чергу маю наголосити те, що ми провели реконструкцію центральної частини. Це проєкт перший, який починався від вулиці, скажімо, Карпатської Січі. І сама центральна частина складалася із двох частин. Це вся територія Майдану Незалежності в сторону вулиці Пушкіна і, відповідно, напрямок до вулиці Свободи. Тячів. Після об'єднання з'явилося більше коштів для благоустрою населених пунктів, що входять до складу громади. Передусім взялися за освітлення вулиць. Ми заробили освітлення одного з нових мікрорайонів міста Тячева, де є більше 10 вулиць. Ми його закінчили вже в цьому році, ми його почали в травні місяці, він закінчений і зданий експлуатацією. На сьогоднішній момент проводиться освітлення центральних вулиць, центральної вулиці і деяких бічних в селі Лазе, в якому ніколи не було вуличного освітлення. Це перший раз, відколи Україна існує держава. Щодо ремонту доріг та асфальтних доріжок, то тут враховують усі можливі негаразди. Наприклад, із водопроводом, аби потім не довелося зривати і заново переробляти асфальт. Якщо ми робимо ремонт доріг в місті Тячеві, де є відповідні водопроводи і водовідвід, господарська каналізація, обов'язково перед тим, не зробивши ремонту і не обслідувавши ту частину каналізації водопроводу, ми абсолютно ніколи не робимо вулицю. На сьогоднішній момент в місті Тячеві ми практично поміняли 90% водопроводу, який повністю замінений на пластмасу. Це вже більше року, як ми закінчили ці проекти. Також готується проект із повної реконструкції мікрорайону Вайде. Так звана алея парасольок має невдовзі з'явитися у Тячеві. Мікрорайон буде з'єднаний із спорткомплексом, який повинні добудувати до кінця цього року. Щодо Мукачівського району, то тут варто говорити про села Іванівці, Клячаново та Старе Давидково, котрі об'єднані Івановацькою сільською радою. Перше, що вражає – це дорога. Від повороту з траси і до самого Клячанова вона практично ідеальна. Ремонт дороги між двома селами, яка сполучає Клячаново і Іванівці, доходить до завершення. Усі вулиці у селах освітлені. Рівна, гарно зроблена. Тут майже дороги не було. Вершаві ж після численних звернень, прохань, заяв містян нарешті відновлюють каналізаційну систему. Тепер там працює спецтехніка і фахівці, що монтують каналізаційні колектори та прокладають нові труби. Два роки по тому ми вже виконали цю роботу на ділянці 350 метрів від центрального колектора і дійшли до розвилки на вулиці Залізничній і провулку між вулицею Конституції. Зараз на прохання жильців ми посприяли тому, щоб знову ці роботи відновилися і продовжили роботу по будівництву фекальної каналізації довжиною 180 метрів. Для повного завершення монтажу нової лінії водовідведення знадобиться ще кілька тижнів. Роботи з реконструкції комунікаційних мереж триватимуть і надалі, обіцяють у міській раді. Адже Вершаві ця проблема актуальна не на одній вулиці. Так чи інакше, у містах і селах Закарпаття проводять роботи. Після того, як зроблені перші кроки до децентралізації і збільшення місцевих бюджетів, з'явилася можливість покращити благоустрій громад. Активну участь у цьому процесі беруть і села. Очевидно, навчитися від них можуть і окремі міста. Головне – хотіти змін.